подякувати обласній раді, обласній адміністрації, нашому керівництву за те, що вони поряд, за те, що вони відчувають наші потреби, за те, що вони нам допомагають. 23-й рік для нас став непростим роком. Ми активно приймали участь в лікуванні наших героїв, наших хлопців. Тому вся допомога, скерована з обласного бюджету, була нами направлена перш за все на устаткування і обладнання, яке нам допоможе швидше, якісніше діагностувати, лікувати, оздоровлювати, власне, цю категорію пацієнтів. 100% закрита потреба в кількості 33 мільйонів на комунальні платежі енергоносії закладу. Всі інші гроші в кількості близько 40 мільйонів були скеровані на обладнання, яке ми зараз вам продемонструємо. Прошу звернути увагу, це ендоскопічний прилад, який дозволяє оглянути товсті кишки в них і оглянути бронхіальне дерево. Сучасний прилад японського виробництва компанії Fujino. Наступний прилад, який працює в шлемтолицевій хірургії. Адже дуже велика кількість поранених дозволяє не в ручному режимі, а з певними програмами і з різними маніпуляторами проводити оперативні втручання на кістках лицевого черепа з мінімальною з чіткістю, як часового майстра. Велика кількість насадок, це скорочує, перш за все, тривалість оперативного втручання, крововтрату, тривалість знечулення і, відповідно, дозволяє зробити так, що косметичний дефект мінімальний. Це система, яка ріже тканини ультразвуком. Сучасна з 3D-реконструкцією ендоскопічна стійка, яка працює безпосередньо на ургентні випадки, на якій зараз зав'язана хірургія, а також трансплантологія. У 2019 році був проведений повністю демонтаж цього відділення, і тому до сьогодні воно перебувало в такому демонтованому стані. Це площа близько там 600 квадратних метрів, яка знаходилась на території лікарні, мусила отоплюватись. Стояла, в принципі, з 2019-2018 року без ремонту. Тому час складний, але все рівно було прийнято рішення, адже в закладі є проблема з ліжками, адже на сьогоднішній день ми розвиваємося, нам потрібно більше площ, більше комфорту. Прийнято рішення було, дякуючи тому, що я сказав, що ми заощадили гроші, дякуючи допомозі обласного бюджету, було прийнято рішення все-таки господарським методом розпочати ремонтні роботи. Були закуплені будівельні матеріали, закуплене обладнання, яке потрібно для цього колективу, для цього відділення. Таким чином, загальний кошторис проведених робіт з будівельними роботами всіх цих площ склав близько 7 мільйонів гривень. Два з них – це обладнання, меблі і весь інший інвентар. На сьогоднішній день це відділення потужністю на 30 ліжок, ви зараз побачите, які умови створені. Створення 5 боксованих палат для того, щоб в перспективі ми хочемо все-таки розвивати більш інвазивнішу гематологію, хочемо запроваджувати як і стовбурові клітини, так і пересадки спинного мозку, тому в перспективі, можливо, будуть якісь зміни до опрацювання. Зроблена така палата на 4 місця для пацієнтів, трошки за межами відділення для пацієнтів по типу денного стаціонару. Є ряд пацієнтів, які потребують капання під контролем лікаря-гематолога і, наприклад, не потребують, вони є з Луцька, не потребують перебування в стаціонарі, як такому. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас! Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас! Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас! Пресвята Троїця, помилуй нас! Господи, очисти гріхи наші! Владико, прости беззаконня наші! Хто тут буде лікувати і лікуватися, і хто через нас недостойних молитви і благання приносить тобі, благослови їх і дім цей, і спокійним їхнє життя завжди охороняй, постійно подаваємо по достатку всяке добро твоїм благоволінням. Збережи їх неушкодженим від супротивників, і пошли твоє благословення з висоти оселі твоєї, і благослови. Благоденствене мирне життя подай, Господи, владиці нашому,
Високопресвященнішому митрополиту Михаїлу, благодійникам, всім почесним гостям, і збережи їх на ноги благі. Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Шановний пане директор, шановний пане народний депутат, голова обласної ради, шановні друзі, шановні працівники медицини, сьогодні я хочу висловити вам просто щиру вдячність. Ці дні, якими наповнюється сьогодення, настільки сумбурні, що маленька депресія торкається розуму кожного із нас. Ви сьогодні розвіяли депресію в Луцьку, на Волині, тому що відкриття нового відділення, ми розуміємо, військовий час, наскільки це складно, дорого і проблематично. Але ви відважилися в цей нелегкий час зорганізувати можливості відкрити це відділення. Коли споглядаючи на історію нашої держави, ми чомусь перетворили себе в таку іпостась жертви. Ось чомусь всі мають нас вколоти, чомусь всі у нас мають принизити. Пісня починається із першого слова «Ой» і так далі. І коли якісь появляються хоч маленькі події, це обов'язково, якщо подія, то це Голодомор. Якщо подія, то це битва під Крутами, які ми вчора згадували, це під Берестечком. І ось ця сутність наша українця чомусь перетворюється в постійну жертву. Ми весь час святкуємо тоді, коли нам погано. Але хочеться сьогодні на основі ваших здобутків згадати кращі сторінки у нас і медицини, і України. Ми можемо згадати 1610 рік. Наші волиняни прийшли, взяли в Москву в полон, посадили свого губернатора, навели там порядок і з великим плачем московити проважали його, коли він виїжджав. Ми можемо згадати подію під інші багато подій позитивних. Тоді, коли ми підходили до Москви, брали її в штурм. Але навіть події 20-го століття, 1916 рік, це ось тут наша Волинь, битва під Ковелем називається. Українські війська в складі Австро-Угорщини надавали пописку москалям. І, як пишуть історики, 50 тисяч було вбитих, останні взяті в полон. І ці полонені пройшли по вулицях Ковеля, як ті, хто був взятий в полон українцями. Славна сторінка, про яку ми ніколи не згадуємо. Можна перераховувати безліч таких гарних подій, але чомусь нам хочеться згадувати от щось таке негарне, складне, дуже таке принизливе для України. Я ще раз вам сьогодні дякую і я бажаю, щоб ті, хто сьогодні популяризує засоби масової інформації, це повинно бути на перших шпальтах, це повинно бути на бікбордах. Відкрили відділення. У нас є такі апарати, які продовжують людям життя, які оздоровлюють. Це та надія, коли не треба тікати за кордон. Це та надія, яка не треба шукати щастя за кордоном. Це та надія, яка є тут у нас, от на цій вулиці, от в цьому місті, з тими людьми, з якими ми бачимося, з тими людьми, якими ми можемо зайти і поспілкуватися. Адже в нашому теперішньому житті треба мати трьох особистих знайомих, близьких. Це священника, лікаря і юриста. Все останнє по життю буде нам добре. Тому я хочу ще раз вам подякувати.
Ангели допомагали вам відділяти кошти. Ангели, які кошти відділяють? Я правильно почав? Спасибо! Того Духа. Амінь. Це супер. Гляньте, значить, сестри також. Це підведено виклик пацієнта, пульт, виклик до кожного ліжка і пацієнта світовий, голосовий. Плюс придача, тут же підключена інтернет, тут же буде з точки зору як аналізи, як призначення, все буде на сестринському посту. В майбутньому ще хочу, щоб таке було маніпуляційно, щоб сестри бачили, що вводили. Ну ми це зробимо, але в будь-якому випадку це вже зроблено. Стандартні палати, вони всі в нас однакові, у тонкому місці. Ну, в нас є 6 палат, про які я теж довго мріяв, 24 роки, можу сказати навіть. Зміна повітря, витяжна система з позитивним тиском. Тобто, це пацієнти, імуноскомпроментовані, важкі, будуть окремо в стерильних умовах, і повітря, коли воно нагнітається, очищується, що ж нас позитивний тиск, воно виходить за межі палати, розумієте? І такі палати не в коридор, не в коридор. Так, є витяжка спеціально зроблена. Працюючий монітор кардіо з передачею даних, теж витяжна функція повітря, інфузомат, виклики пацієнта. Це буде на 6 таких палат. Відділення дуже хороше, і лікарі хороше відносяться до цих нас. Все вразило, і постілі, і ліжка, все вразило, що зовсім інше. Все прекрасне тут, все біле, хороше, гарне, таке дається в очі, чистеньке. Я лікуюся жовтня місяця минулого року. Так. Умови зовсім відрізняються від того відділення, де ми були. Дуже зроблений якісний ремонт, євроремонт, нове обладнання, нова постіль. Все зроблено для хворих, для, щоб було зручно для хворих. Ремонт. Реконструкція зроблена. Дуже приємно, навіть хворому і простому, так навіть відпочивати, а не лікуватися. Дякую адміністрації Волинської обласної клінічної лікарні, що вона приймає максимум зусиль для вирішення питань для хворих, для покращення умов. Лікування. Відмінні зразюча, звісно. Всьому, от зразу тільки зайдеш в кімнату, зразу яркость така, красота, чистота, простіні нові, ну все на койки нове, освітлення. Чому нам, коли відпочиваєш і газету почитати, нормально видно все. Кнопки визову медсестри, її не треба кричати, як там кричали. Треба поміняти капельницю чи що, а тут собі нажав кнопочку, та й дівчата вже на місці. От поставили шкафи, файна штука, роздітися їде, сховати одежу їде, не треба ліжка ховати, м'яти те, що було раніше. Комфортне ліжка, тумбочки, ну, окна
поставили лучше, не дме з окон, тепліше. Там було прохладно, звісно, в тому відділенні старому. А далі побачимо, як буде. Мусить бути добре.